Доброго ранку в ефірі Суспільного новини в студії Андрій Усов. Херсонці власними силами у дворі багатоповерхівки створили арт-об'єкт. Ідея належить Альоні Пашніній, яка покликала 4 художників на допомогу. Назвали локацію «Аліса в країні див». Бачили її кореспонденти Суспільного. На арт-об'єкт вирішили перетворити дитячий майданчик, який до цього знаходився у занедбаному стані, розказала авторка ідеї. Я їжджу дуже часто в дитячий будинок. Я часто їжджу до дитячого будинку, і там є дівчинка, яка завжди нагадує мені казку. Вона завжди посміхається, завжди життєрадісна. Це приклад для всіх нас, і мені захотілося створити цю казку для всіх дітей. Художники, які працювали тут протягом 6 тижнів, говорять, що без вагань пристали на пропозицію взяти участь у цьому проєкті. Це ж для дітей. Як можна не погодитись взяти цьому участь? Звісно, взяли і дуже задоволені, що додали такого яскравого кольору в осінній час нашим дітям. Кожен з художників взяв собі окрему частину майданчика, де створював свій сюжет. Олена Лозова малювала Алісу в країні чудес. Вона спитала, чи ми побудувати країну Аліса в країні казок, чудес. І якось ми поработили над цим питанням і показали їй ескізи, взяли в інтернеті зразки деякі. І скомбінували, і ось так у нас вийшло. Валерія Баташова свою частину майданчика створювала для хлопців. Тут морська тематика, пірати та скарби. Дмитро Соколов, який мешкає у сусідньому будинку, допомагав малювати дрібні деталі. Там є рибки. Там є рибки, малював, і ще стіни фарбував. Я тут живу, захотілося допомогти. Допомагати приходили сім'ями. Побачила, що тут якісь люди, не наші люди. Я підійшла, спитала, що ще відбувається. Мені Олена пояснила, що от вони тут. Я запропонувала свою допомогу. І кожного дня, по можливості, зі своїми дітками, по можливості, кожного дня приходила, допомагала. Підготовчі роботи проводив Безхатченко Олександр Городецький, який захотів долучитися до цієї справи. Альона Пашніна каже, допомагали люди і фізично, і грошима. Основну частину матеріалів вона купила сама. Саме такі значительні закупки. Найбільші закупки я зробила сама, а потім, коли зрозуміла, що не вистачає грошей, звернулася до групи друзів у соцмережі, і вони теж трішки допомогли. Художниця Олена Гладова, яка допомагала частково фарбами. Мешканці будинку допомагали. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні о 12-й годині у Новорепівській школі Новотроїцького району відкривають стенд пам'яті загиблого на сході України бійця Артема Шаригіна. Про захід телефоном розказав голова громадської організації «Українська єдність» Ігор Кравець. Відкриваємо стенд пам'яті Артема Шаригіна, на якому буде представлено його фотографії, біографія, особисті речі, надані батьками та передані з зони бойових дій. На цій події працюватимуть кореспонденти Суспільного. Репортаж дивіться у вечірніх випусках. Нагадаємо, Артем Шаригін народився 23 грудня 1993 року у Новорепівці Новотроїцького району Херсонської області. Строкову військову службу в Збройних силах України проходив у складі 25-ї Дніпровської десантної бригади. Одним із перших вступив до батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Херсон ОМВС України. Служив у званні молодший сержант міліції. Загинув 29 серпня 2014-го під час виходу зеленим коридором з Іловайського котла. Указом президента України Артема Шаригіна нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня та нагрудним знаком Іловайськ-2014 посмертно. А на цьому наше випуск завершено. Ранок на ЮА Херсон триває. І я з вами зустрінуся за 25 хвилин. До побачення.